Виборчий процес триває і у селищі Комишуваха Оріхівського району. Дільниця номер 230-384 відкрила свої двері для виборців вчасно. Проте без труднощів не обійшлося. У нас заміна зранку була і голова, і члена комісії замінили так зненацька, не попередивши за члена комісії. Але ми без затримки все розпочали злаженою командою. Так. А чому була заміна? Я не знаю, це партії щось вирішували. Там між собою, це по їхнім, ми ж не відповідаємо за це. Голову нам тричі заміняли, це нарешті дали. Наразі процес волевиявлення громадян проходить без ексцесів, кажуть члени виборчої комісії і спостерігачі. Місцеві зізнаються, на парламентські вибори чекали з нетерпінням. Позачергові – це правильно. Її давно треба було розігнати у Верховну Раду 8-го скликання, ще років 3 назад. Не по-нашому вийшло. Допоки підрахунок голосів офіційно не розпочато, вибором жителів селища Комишуваха цікавляться тут. Поряд з дільницею представники одного з екзитполів. Фіксують анонімно, за кого віддали свої голоси місцеві виборці. Завдання – зробити соціальне дослідження по процесу виборів. Погоджуються. Багато не погоджуються, багато думають, що це зашкодить їм. А так спокійно в основному. Більшість тих, хто вже проголосував, і тих, хто на дільницю лише йде, мають позитивний настрій. Від представників нового парламенту комишувашці чекають того, що і більшість українців. Мір во всьому мірі. Щоб все було добре. Щоб у нас країна дуже добрих людей. А на цій дільниці у селищі зареєстровано більше 2000 виборців. І вони активні. Досить активно йдуть наші мешканці. До 8-ї години вже стояли кілька чоловік в черзі, щоб зробити своє волевиявлення. На 11:30 у нас проголосувало 444 виборці, що становить 20%. В принципі, досить хороший відсоток, враховуючи, що зараз літній період і досить багато людей на відпочинку. На морях. До закриття дільниць у Комишувасі очікують, що не менше половини виборців проголосують. А самі ж виборці очікують на реальні зміни у роботі новообраної ради 9-го скликання. Хотілося, щоб влада повернулася до людей. Не від людей, а до людей. Як це не банально звучить? І до кожної людини. До кожної людини. Не певного осередка, як зараз у нас. А до кожної людини, яка би не прийшла до цієї влади. Нехай влада у кожний двір прийде. Да. І вони був діалог між людьми, простими людьми, з перш за все місцевою владою і з верхом, мабуть, також. Тетяна Кучеренко, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Оріхівський район, ТВ5.